У Збаражі ліквідовують наслідки пожежі, яка трапилася 23 червня на спиртовій базі. На місці надзвичайної ситуації працювали рятувальники, правоохоронці «Швидка». Евакуювали 400 жителів. Більше розкаже гість студії. Поряд зі мною начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області Віктор Маслей. Доброго вечора. Доброго вечора. Розпочнемо розмову уже за мить, а наразі переглянемо сюжет з місця пожежі. Ви бачите кадри за 23 червня. Горить склад Зарубинецького спиртзаводу у Збаражі. Щоб загасити вогонь, рятувальники залучили 15 одиниць техніки, 63 рятувальника та пожежний поїзд. За 200 метрів до місця пожежі нас зупиняє поліція. Далі їхати не можна, лише йти. Підходити близько до спиртобази, де трапився вибух, немає змоги. Не пускають працівники силових структур. Навколо місцеві мешканці, яких евакуювали. Знаходимо очевидців, щоб дізнатися, як все було. Дехто відмовляється називати прізвище. Я почув один зрив і тоді побачив дуже високий грибок. І одним словом, я злякався в першу чергу за дітей. Я зразу сказав, щоб дітей сховати, бо я не знав звідки, з якої сторони і що зірвалося. Дуже був такий різкий бабах, а в нас тут ЖД, і воно деколи вагони щепляють, то теж такі бабахи бувають. Але то було, може, в разів 5 сильніше і голосніше. І я була вдома, і таке вікно зразу таке полум'ям було таким кольором. І тут почалася паніка, почалася, люди почали вибігати, почали, щоб викликати швидку, пожежну. І може би люди не боялися так сильно, але їздив якийсь дядько по вулицях і казав, що всіх евакуювати, і що всі їздили з міста, тікали, бо може ще більше вибухнути. Служба приїхала десь через 15 хвилин після того всього. Ходив там, сказав, що виходити з хати і забирати необхідні речі. Допомагали гасити пожежу місцеві фермери. З околиць звозили воду за допомогою сільськогосподарської техніки. Я водій машини, я з цистерною привіз воду. Шеф позвонив, каже, нестатна ситуація, треба виручати, бо позвонили, що хто що може, що помогти. А скільки літрів води ще? 32 тони. Потерпілих немає, але ми знаходилися на місці. Внаслідок стресової ситуації дуже багато було звернень з гіпертонічними кризами, близько 12 людей зверталися. А так механічно, щоб з якимись травами не було. Від високої температури по мешканнях, які розташовані близько до спиртової бази, вилетіли шиби у вікнах. У коментарі журналістам голова Збаразької райдержадміністрації Валерій Савчук розповів, що бюджетом передбачений резервний фонд, з якого, ймовірно, компенсують збитки. Я нагадаю, у нашій студії начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Тернопільської області Віктор Маслей. Отож, пане Вікторе, хочемо дізнатися більше подробиць пожежі, як це трапилося. Хочу відмітити таку маленьку хронологію тих подій, які відбувалися. Це 23 червня, о 18 годині 11 хвилин ми отримали повідомлення про вибух на спиртобазі Зарубинецького заводу в місті Збаражі по вулиці Заводській, 63. По прибутті перший підрозділ прибув і зафіксовано 18.17, тобто за 5 хвилин після отримання відповідного, не більше, ніж 5 хвилин з моменту отримання повідомлення. Прибувши до місця виклику, застали і підтвердили, що це дійсно є пожежа, виклик нехибний. Тому що дуже часто буває, коли діти граються, особливо в період літніх канікул. І також повідомив інформацію про те, що на спиртобазі сталася дійсно пожежа, і вона великих масштабів. Було оголошено третій підвищений номер виклику. Відповідно до розрахунків на такі масштабні пожежі направляються додаткові сили і засоби, крім Збаражського гарнізону. Відповідно на місце події
виїхав оперативний черговий з обласного управління, виїхала оперативна група. Задіяні були підрозділи з Кременецького району, з Ланівецького, Підволочиського, зі всіх пожежних підрозділів, які є в Збаражському районі, а це як державно-пожежно-рятувальний підрозділ у місті Збаражі, так і місцеві пожежні команди в селищах Нижні Луб'янки та селищі Вишнівець. Крім цього, з міста Тернополя направили підрозділи міського управління, районного відділу, а також аварійно-рятувального загону спеціального призначення. По прибуттю до місця пожежі, перший підрозділ вибрав вирішальний напрямок гасіння пожежі. Це був на даний момент, так як сил було в першого підрозділу одного не зовсім достатньо, щоб загасити цю пожежу, і була висока ймовірність перекидання на сусідні будівлі, було прийнято рішення про захист житлових будинків, які знаходяться поруч з заводом. По прибуттю підрозділів були визначені бойові дільниці. Це в першу чергу захист житлових будинків, захист сусідніх промислових об'єктів, а це був склад меблів, який розташовувався поряд. Також розпочали заходи по захисту адміністративного корпусу безпосередньо самої спиртобази і готувалися до вже таких більш масштабних дій по гасінню пожежі. За цей час прибув пожежний поїзд, який також брав участь в гасінні пожежі шляхом підвозу вогнегасячих речовин. Тобто, прибувши до місця пожежі, він привіз 120 тонн води, які ми в подальшому використали для гасіння цієї пожежі. Хочу відмітити злагоджену дію всіх служб цивільного захисту Збаражського району, а це і безпосередньо голова районної державної адміністрації разом з районною комісією техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на місці вжили всіх відповідних заходів, які визначені регламентом. Це в першу чергу було проведено оповіщення населення прилеглих будівель про небезпеку вибуху на цій спиртобазі, а також проведена евакуація. Так, як було вже зазначалося, це 50 домогосподарств, приблизно до 400 мешканців було відселено. Передбачені місця для ночівлі цих людей. Також працівниками Національної поліції було відчеплено місце проведення рятувальної операції, що, скажімо так, убезпечило всяких зівак, які намагалися проникнути до місця. Ну, не стільки заважати, скільки зараз досить популярно, це стрім з місця події, фото на, скажімо так, на фоні пожежі. Після того, як всі необхідні заходи були проведені, ми приступили безпосередньо до самого гасіння пожежі. Це було охолоджено резервуари, збитий досить суттєво була температура за допомогою відповідних водяних стволів. І вже в подальшому, коли вже залишилося залишки горіння біоетанолу, ми вже за допомогою повітряно-пінної піни повністю погасили пожежу. О 21 годині 10 хвилин була локалізація пожежі, тобто ми її вже взяли під контроль, не було загроз ніяких по розповсюдженню, загроз вибуху, а в 23:55 безпосередньо в той же день була повністю ліквідована дана пожежа. Як можете охарактеризувати рівень небезпеки під час цієї пожежі? Ну, небезпеки і загрози на той момент були досить високі, тому що ми, скажімо так, не мали повної інформації про кількість небезпечної речовини на самих складах. За одною інформацією від очевидців, завод не працював, і на місці, ну, скажімо так, і цистерни були пусті. За іншою інформацією, цистерни були заповнені. Відповідно до наших документів, ми володіли інформацією, що на території цього спиртосховища знаходиться 10 ємкостей, приблизно 625 метрів кубічних небезпечної речовини. А тому пожежа на такому об'єкті, вона могла би привести до нагрівання, до займання і вибуху безпосередньо цих цистерн. Також від високої температури постраждали не тільки прилеглі будинки, а, звичайно, що саме технологічне обладнання, яке знаходиться в самій будівлі на цьому спиртосховищі. Тому, скажімо так, запобігти витоку самого біоетанолу ми такої можливості не могли.
на початках, коли прибули перші підрозділи пожежно-рятувальні міста Збаража, взагалі на територію навіть спиртобази було важко зайти без спеціального захисного одягу, без теплоізолюючих костюмів, тому що досить висока була температура. Відомо, що дотепер продовжуються роботи, які, зокрема? На сьогоднішній день, після безпосереднього гасіння і по сьогоднішній день на місці чергують пожежні підрозділи, які забезпечують пожежну безпеку під час зливу залишків цього біоетанолу. За інформацією керівництва складу, на сьогоднішній день, це роботи проводилися і вчора, і сьогодні, станом на цю годину відкачано порядка 140 тонн. І ми здійснюємо заходи забезпечення безпечного цього зливу. Ну і запобігання, звичайно, подальшого загорання. Та, як речовина, вся запірна арматура цих ємкостей, вона пошкоджена, і витік етанолу йде неконтрольований. Відомо, що під час пожежі було евакуйовано до 400 людей. Чим саме зумовлена така потреба? І також щодо наслідків, оскільки відомо, що поливали будинки водою заради того, щоб вони не зайнялися. Дійсно, це правда. Та, як я вже казав, перше нашою було такою завданням наших підрозділів – це захистити приватні домогосподарства, які знаходилися поряд від самої спиртобази. Були поставлені відповідні розрахунки, які поливали водою від пожежних автоцистерн, які, до речі, поповнювалися від цистерн фермерів, які відкликнулися на, скажімо так, на біду і дали свої цистерни з водою, і вони забезпечили безперебійний підвіз води. Ця вода подавалася дійсно на дахи житлових будинків для того, щоб знизити температуру і не допустити займання дерев'яних конструкцій або якихось горючих предметів, які зберігаються в цих приватних домогосподарствах. Дійсно, від високої температури поплавилися деякі пластикові вікна, потріскало скло, десь згоріла фарба на огорожах і на воротах цих приватних домогосподарствах. І дійсно була реальна небезпека в загоранні, в самозайманні цих і перекидання вогню на ці житлові будинки. Тоді б ми стикнулися з тим, що нам не тільки треба було б гасити спиртобазу, а також рятувати додатково будівлі, які знаходилися поряд. Які наслідки пожежі наші кореспонденти підготували? Сюжет пропоную переглянути. Зараз ми знаходимося на обійстю Батюків. Їхня хата зразу по сусідству з спиртобазою. От позаду мене яблунька, на якій молоді яблука геть спеклися від тої високої температури. Це господарка Ростислава Батюка. Чоловік розповів, що від високої температури під час пожежі на його будівлі потріскали 5 вікон. Вони змінили колір з білого на коричневий. Погоріли вікна, дерева погоріли, погоріли городина, пляха теж почорніла всередині, зосередини теж змінила колір пляха. Галина Олійник чула, як пролунав вибух на спиртобазі. Як побачила вогонь, подзвонила на 101. І коли пролунав вибух, ми думали, що щось обвалилося десь, так як тут промислова зона. Ми повибігали на двір. Повибігали на двір, і тут після того взриву був великий вже вогонь. Хата Марії Колодійчук навпроти спиртобази. Пожежа завдала шкоди її обійстю, починаючи з брами. Під хатою обпечені дерева, квіти і побиті вікна. Так, все почорніло, все побите. Я не знаю, як то буде, що то буде, чи то хтось щось поможе трохи, чи не поможе, бо на все ті копійки треба. Це засідання комісії в Збаразькій райдержадміністрації, на якій обговорюють наслідки пожежі. Дане доручення міському голові міста Збаража Полікуровського Роману обстежити прилеглі до господарства для виявлення збитків. Збитки будуть відшкодовуватися згідно відповідно до чинного законодавства. О 12-й годині на спиртобазу приїхала машина, яка почала відкачувати біоетанол із цистерн. Заступник директора Зарубанецького спиртзаводу Ігор Голяс по телефону нам повідомив, що вивезти біопаливо планують за 2 дні. Упродовж цього часу на складі чергуватимуть поліцейські
і рятувальники. Зараз в тих бочках знаходиться етиловий спирт. Ми стоїмо на захисті, щоб в разі якось, бо тут бачите, може бути якийсь обвал, якась іскра, щоб воно знову нічого десь не загорілося. Відомо, що події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Про це нам повідомив речник поліції Сергій Крета. Проте правоохоронці ще не проводять огляд події, оскільки там ще працюють рятувальники, зокрема, також відвозять біоетанол. Скільки часу ще триватиме цей процес? Чи відомо, і загалом ще скільки часу ліквідовуватимуть наслідки рятувальники? За інформацією власників цієї спиртобази, сьогодні, вчора і сьогодні, як я вже казав, проводиться цей процес. На завтра планується біля 60 тонн ще вивезти. І маємо велику надію, що за 2-3 дня повністю буде ліквідована ця надзвичайна подія. Що ще можна сказати щодо наслідків цієї події? Тобто відомо, що певних збитків зазнали, зокрема, власники спиртового заводу, також люди постраждали, зокрема, їхні будівлі. Що ще відомо? Вчора і сьогодні відбувалося засідання районної комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Створена комісія, яка працює по визначенню завданих збитків, як було і в сюжеті про це озвучено. Відомо, що на 18 годину сьогодні керівництво заводу розпочало прийом заяв від потерпілих на відшкодування завданих збитків. І також розкажіть, будь ласка, саме біоетанол, який зараз вивозять, чи це не становить загрози, небезпеки для місцевих жителів? На сьогоднішній день відповідними службами будуть проведені відповідні аналізи і води, і ґрунту за наслідками цієї аварії, пожежі. І відповідно будуть зроблені висновки, як для мешканців, так і, скажімо так, навколишніх фермерів і для нас. Речовина сама, вона дійсно є досить небезпечною. На сьогоднішній день вона, ну скажімо так, та яка рідина, яка витекла, ми її розбавили водою, розбавили пінним розчином. Вона не становить загроз. Загрозу найбільшу становить те паливо, яке в подальшому може витекати. І, скажімо так, при нагріванні або попаданні стороннього заносу, стороннього джерела запалення, він може повторно зайнятися. Наразі пропоную послухати репліку міського голови з баража, а потім повернемося ще до розмови. Під час святкування випускного мене сповістили про пожежу на спиртовій базі. Я з головою райдержадміністрації негайно вирушили на місце пожежі. Величезна подяка працівникам служби ДСНС, які, ризикуючи життям, зберегли житлові будинки і локалізували пожежу. Саме на них було основне навантаження і ризики. Дякую газовикам, які оперативно спрацювали в питанні вимкнення газу і унеможливлення додаткових пожежних ризиків, а також енергетикам, які також спрацювали професійно і оперативно вимкнули усі лінії електропередач, які були в зоні ризику, а також негайно забезпечили електропостачання зразу після локалізації пожежі. Щиро дякую працівникам міськради і адміністрації, які також провели величезну роботу. І найбільше вдячний Богу за те, що зберіг життя працівників бази, рятівників, жителів, і, незважаючи на великі масштаби пожежі, ніхто не отримав травм. Період найбільшого спалаху пішов сильний дощ, який також запобіг більшому розгоранню пожежі, наголосив міський голова з баража Роман Полікровський. І також хочу, щоб ви ще раз наголосили, що все ж таки зберегло від масового поширення цієї пожежі. Ну, як і сказав мер міста Збаража, зберегло від таких масштабних наслідків професійні дії рятувальників. Вони, не, скажімо так, професійно діючи, не жаліючи, не шкодуючи свого життя, все-таки змогли локалізувати в короткі терміни, ліквідувати цю пожежу. Дійсно, хотів би подякувати всім рятувальникам, які були на місці цієї даної пожежі, адже три етапи – захист сусідніх будівель, гасіння безпосередньо самої пожежі, зниження температури,
це коли подавалися водяні стволи на охолодження, і вже після цього, коли ми змогли попасти на саму базу і зайти в палаючі склади, подали, скажімо так, в такій небезпеці все ж таки і витік етанолу, і небезпека вибуху. Вони подали відповідні вогнегасячі засоби і загасили цю пожежу. І також хочу перейти до можливих версій пожежі. Що можете сказати наразі? Наразі можу сказати, за інформацією Головного управління Національної поліції, порушена кримінальна справа за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених правил та вимог пожежної безпеки, які привели до масштабних пожеж, до збитків. Проводиться розслідування, можуть бути версії різні. Зараз рано про це говорити, тому що після відкачування і повністю, скажімо, ліквідації цієї надзвичайної події, будуть працювати експерти, будуть працювати слідчі, і відповідно їхніх висновок буде зроблений, можна буде говорити про причину виникнення цієї пожежі. Тобто, чому зайнялися цистерни, поки що лише версії, чи все ж таки є більш-менш конкретні висновки? На сьогоднішній день є версії, але, вибачте, я озвучувати не буду, це зараз проводиться слідство, і це все-таки вже справа слідчих. Чи можна вважати цю пожежу найбільш масовою на Тернопільщині, найбільш масштабною? Ну, за останні 3 роки так. Взагалі на Тернопільщині також виникали великі масштабні пожежі, іншого роду надзвичайні ситуації, але ми справлялися, підрозділи пожежно-рятувальної служби, управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, справлялися з тими викликами, які виникали, і вчасно ліквідовували з мінімальними збитками. Чи достатньо сил Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, щоб ліквідовувати, вчасно реагувати, вчасно ліквідовувати такі надзвичайні ситуації? Так, достатньо. На сьогоднішній день достатня кількість пожежно-рятувальних підрозділів. На сьогоднішній день для того, щоб наблизити послугу з рятування гасіння пожеж на місця, до населення в об'єднаних територіальних громадах, ми реалізовуємо такий пілотний проєкт, як створення місцевих пожежних команд. І от, як я вже наголошував, на даній пожежі працювало 2 команди з об'єднаних територіальних громад, це з Вишнівця і Нижніх Глоб'янок з Барарського району. Це показало, що є в районі не тільки державна пожежно-рятувальні підрозділи ДСНС, а ще й місцеві вогнеборці, які вчасно також прибули і долучилися до ліквідації даної пожежі. Так, на сьогоднішній день в області функціонує майже 30 місцевих пожежних команд. І ми продовжуємо цю роботу. Для того, ну, наша така мета в кожній об'єднаній територіальній громаді, щоб була місцева пожежна команда. А в подальшому, за прикладом європейським, за прикладом наших сусідів-поляків, щоб в кожному населеному пункті був осередок добровольців, волонтерів, які, скажімо так, при необхідності могли долучатися до гасіння пожеж і в початковій стадії її гасили. До прикладу, хотів би назвати Бучицький район, коли в одній із церков виникла пожежа. Церква дерев'яна, пам'ятка архітектури. До прибуття наших підрозділів місцеві вогнеборці пригасили цю пожежу, здійснили всі відповідні заходи. Ми, приїхавши, лише, скажімо так, завершили їхню роботу, допомогли гасити цю пожежу. Тим самим врятували сам храм, мінімізували збитки, які могли бути, і не допустили, скажімо так, людських жертв. Я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальником управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Тернопільській області Віктором Маслеєм. До зустрічі в ефірі.